вітайте в Лазуровий порт. В нас найкращі пляжі, готелі та ресторани. Файно! Замовлю собі багатського м'яса та пива. А ви що, хлопці? Ну, раз ми ліпші, то попали себе шампанським і морським оленем. А ти ж, Петро? А я, як завжди, маленьку банушу хочу. Ой, то ж ресторани не корчма. Може ресторан бути майліпшим, ніж у банушу немає? Що ти кружкіриш? Знайти в цих пісках те, що 20 років тому сітерські вивезти не змогли. Тут вам не Карпати, ні. Як стомився, ноги джерел вже не побачиш. А природа як дідька вдома. Тож майте на воці, не вскочте в халепу. І пам'ятайте, дипломатія – це наше все. Бачу, вже насувається буря. Невдовзі зустрінемося знову. Якщо вам пощастить.